Хмельницькому почали вмикати опалення у будинках. Коли вмикатимуть опалення у інших райцентрах області? На Хмельниччині запрацювала карта внутрішньопереміщених осіб. Для чого створили і як працює? Допомогу по безробіттю виплачуватимуть по-новому. Що саме змінилося? Відсьогодні в Хмельницькому стартував опалювальний сезон. Про це Суспільному розповів заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок. За його словами, міська влада максимально відтягувала початок опалювального сезону, аби зекономити газ. Та перед подачею тепла в житлові будинки моніторила ситуацію з температурою в приміщеннях. Тут, звичайно, є різні приміщення, утеплені, не утеплені, південна, північна сторона. Ну, але відверто в тих приміщеннях, які не освітлюються сонечком, температура опустилася вже навіть нижче 16. На вихідних ми бачимо також дуже холодну погоду і навіть мінус один заморозки нам прогнозують. І дощі, розуміємо, що буде дуже тяжко. Ну і, власне, тому вирішили розпочати опалювальний сезон 3 листопада. Чиновник говорить, у всі помешкання обласного центру тепло подадуть за 2 дні. У Шепетівці опалювальний сезон, за словами міського голови Віталія Бузеля, розпочнеться і 6 листопада в комунальних закладах з індивідуальними котельнями на твердому паливі та на електричному опаленні. Від 7 листопада стартує опалювальний сезон у Кам'янці-Подільському, розповів міський голова Михайло Посідко. За його словами, заклади дошкільної освіти та лікарні розпочали опалювальний сезон з 1 листопада. Тепло подаватимуть відповідно до погодних умов. Буде можливість на ніч, коли температура буде значно опускатися, регулювати теплу подачу. Відповідно, вночі ми будемо підкручувати наші подачі тепла, а в день їх трішечки економити, тому що погодні умови нам дозволяють це робити. Ну і відповідно також це десь наслідок економії як коштів громади, так і ресурсу для нашої держави. 31 жовтня від отриманих поранень загинув військовослужбовець Хмельниччини Володимир Пахульчук. Чоловік був водієм-механіком евакуаційної роти ремонтно-відновлювального батальйону. Цю інформацію підтвердили у Шепетівській міській раді. Інформацію про прощання із героєм повідомлять пізніше. В першу чергу хочеться десь собі знайти прихисток, і коли ти вже десь знайшов, то треба облаштувати хоча б якась ковдра, подушка, з цим тяжко знайти. Ну і хто коли як виїжджає, речі потрібно, бо не всі можуть взяти з собою, ну нема такої можливості, щоб взяти все, що тобі потрібно. Так Євгенія, яка переїхала до Хмельницького з Херсонської області, розповідає про потреби родини на новому місці. Аби допомогти людям, які були вимушені залишити свої домівки, в області створили інтерактивну карту. Грицівська громада є продукти і один колір, є особиста гігієна. От, наприклад, те, що ми можемо покрити, це постільна білизна, 100 штук. Ну, от одразу ми виділяємо, я даю соціальним працівникам вказівку і вони дають уточнення. Регіональна менеджерка благодійного фонду «Рокада» Тетяна Сич працює з інтерактивною картою потреб внутрішньопереміщених осіб у Хмельницькій області. Розповіла, їх організація спеціалізується на підтримці таких родин. Карта, за словами Тетяни Сич, допомагає скоординувати дії. Комунікація, вона зараз стоїть на першому місці для того, щоб ми разом в співпраці з іншими партнерами, в співпраці з органами влади змогли дати швидку і ефективну допомогу, надати допомогу так усім родинам вимушених переселенців. Список організацій, які допомагають громадам, розміщений в розділі «Партнери», розповів модератор партнерського майданчика міжнародної допомоги, в рамках якої діє інтерактивна карта, Станіслав Куценко. Ось тут є всі їхні логотипи. Зараз можна сказати, що їх близько 20 на сайті тільки розміщених, але загалом у нас до 70 партнерів, з якими зараз встановлюється співпраця, і я впевнений, що тут буде кількість їхня збільшуватися. За словами Станіслава Куценка, інтерактивна карта публічна, дані потреб до неї вносить відповідальна особа, яка закріплена за кожною тергромадою. Територіальна громада розміщує свої потреби на даній карті. Далі міжнародний фонд може перевірити цю інформацію, визначитись для себе, що він може задовольнити певні потреби. Він робить поставку певних товарів, послуг, робіт. І адміністрація верифікує, що дійсно така поставка відбулася і переселенці отримали відповідну допомогу. На розробку інтерактивної карти потреб внутрішньопереміщених осіб у Хмельницькій області знадобилося близько 3 місяців. Ідея її створення належить Асоціації інноваційної та цифрової освіти. Зробив карту партнерський майданчик міжнародної допомоги, автором якого є Станіслав Куценко. Якщо підвести ближче, то можна подивитися, наскільки детально вона промальована. Це, наприклад, Кам'янець-Подільський район. Якщо ми на нього заходимо,
тут є інформація про кожну громаду. Оце, насправді, фактично робота художника була максимально чітко промалювати кожну громаду. Це було дуже важливо, це було частиною технічного завдання. Як ви бачите, якщо підвести мишку до громади, то видно її назву, кількість населення, кількість переселенців, сайт. І безпосередньо, якщо знайти вже, зайти на територіальну громаду, то видно потреби територіальної громади. Це єдина серед областей України систематизована карта потреб внутрішньо переміщених осіб, розповів начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Гамалій. Карта буде оновлюватися що два тижні. Будуть нові потреби, ті потреби, які вже закрили, будуть зникати, і вважаю, що воно буде найбільш ефективне. Уряд, каже Сергій Гамалій, вже розглядає можливість створення аналогів карти. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник, Віктор Кривий, Олександр Горішевський, Світлана Крентовська. Новини на Суспільному. Хмельницький. Олена Багазій прийшла до Хмельницького міського центру зайнятості, бо шукає роботу з більшою зарплатнею. Звернулася до нашого місцевого центру зайнятості. От я почула, що дається тільки на оплата йде на 90 днів. Потім, коли закінчиться військовий стан, тоді може бути більше. Дуже маленькі зарплати, і тому така сама зарплата, що там, що тут, все буде однаково. На теперішній час, вибачте, саме знаєте, що це дуже-дуже тяжко для людей. Допомогу по безробіттю у період воєнного стану з 29 жовтня виплачуватимуть по-новому, розповідає директор Хмельницького обласного центру зайнятості Сергій Черешня. Сьогодні по закону людина не може отримати допомогу по безробіттю більше 3 місяців. І розмір максимальний з 9700 зменшений до мінімальної заробітної плати на 1 січня, яка була, це 6500. Тим безробітним, які отримували допомогу до 29 жовтня, також зменшать період її виплати, розповідає начальниця відділу працевлаштування Хмельницького міського центру зайнятості Олена Квасневська. Хто вже отримував більше 90 календарних днів на момент набуття чинності на 29 жовтня, в нього допомога припиниться на 31 календарний день, тобто з 28 листопада. В кого не було 90 днів на момент набуття чинності закону, припиниться на 91-й календарний день. Хмельничанка Олена Багазій, яка вирішила змінити роботу, про нововведення каже так. Потім ні, виплати вже не буде. І потрібно шукати собі роботу. Не сидіти, не чекати, що вона з неба звалиться, потрібно шукати. Сергій Черешня розповідає, після закінчення воєнного стану, згідно закону, допомогу безробітні отримуватимуть довше. Максимальний період допомоги по безробіттю на сьогоднішній день законодавством встановлений 320 календарних днів. Це для тих осіб, які мають там 30 років страхового стажу і більше. Чим більше ти працював і більше страхувався і не звертався попередні роки за послугами, то людині додають компенсовуючі коефіцієнти в сторону збільшення. За словами Сергія Черешні, розмір допомоги по безробіттю та її період залежатимуть від тривалості страхового стажу. Вікторія Мельник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це сьогодні перший раз мені зранку покажуть. Голос закрипший. Ні, ніби. Це прийом у сімейній амбулаторії лікарки-педіатрині Галини Заєць. Лікарка каже, у час повітряної тривоги разом із пацієнтами спускається в укриття. Якщо когось потрібно, я оглядаю, слухаю, призначаю лікування. Якщо по телефону мені дзвонять, я обслужую по телефону, даю рекомендації. Закінчується тривога, ми піднімаємося і в кабінеті продовжуємо прийом. Ця амбулаторія, розповідає її завідуючий Андрій Зарянський, має 2 тимчасові укриття, які розраховані до 4 годин повітряної тривоги. Одне – приміщення для медперсоналу, інше – для пацієнтів та тих, кого застала повітряна тривога на вулиці. В обох приміщеннях може перебувати приблизно до 400 осіб. В цих приміщеннях у нас є освітлення, якщо воно не відключено, у нас є тимчасовий запас води і в нас є продукти, але це продукти такі, наприклад, там цукерки, якісь батончики енергетичні. Так. В цьому приміщенні є розетки, тут можна підзарядити телефони. І так само в цьому приміщенні проведений Wi-Fi, тут є інтернет. Друге укриття, каже Андрій Зрянський, облаштували для тих, кого повітряна тривога застала на вулиці. Це приміщення раніше було не облаштовано. Ми, виходить, забрали землю, глину, зробили дренаж, положили труби, облаштували вентиляцію,
облаштували косметичний ремонт. Наразі у Хмельницькому є дві амбулаторії, де облаштовані повноцінні тимчасові укриття, розповідає директорка Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 2 Людмила Головко. Це мікрорайон Зарічанська і Гречани. На саме доведення до такого вигляду, який потрібен на Гречанах, в нас там потрачено біля 700 тисяч гривень. Ну і на Зарічанській, там особливість будівлі, що розташована поймі річки Південний Буг, є підтоплення водою, тому складний такий об'єкт, який, на який буде потрачено 1 800 000. У планах, каже Людмила Головко, облаштувати укриття в амбулаторіях, що розташовані в поліклініках. Є пропозиція від адміністрації лікувально-діагностичного центру на території поліклініки номер 1 вже робити тимчасове укриття. Так само буде приміщення поліклініки номер 2, де в нас так само є дві амбулаторії. Людмила Головко розповідає, у тих хмельницьких амбулаторіях, де немає укриттів, медперсонал разом із пацієнтами під час повітряної тривоги йдуть до укриттів, розташованих поблизу. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це для зменшення потоку повітря з печки. Чим менше даєш те саме повітря, тим більше зберігається енергії і тепла для економії. Завідуючий складом Хмельницької окремої бригади тероборони Олександр Матняк рубає та несе дрова до пічки, встановленої у Кунзі. Нові буржуйки, каже військовослужбовець, економніші за старі. Старі радянські ці буржуйки, вони що, поки горить, то і поти тепло. А ця зберігає чуть енергію. Ну, ще годинку вона тримає, ще тепло. Пічки оснащені трубами для відведення диму та полум'ягасниками. Олександр Матняк каже, такі печі-буржуйки можуть встановлюватись у будь-якому приміщенні. Металева піч. Нормально для опалення, міськість хороша для дров. Можна підігріти чайник. Є спеціально решітки для просушки одягу, взуття. Для установки в палатки, в бліндажі, в будь-яке приміщення. Палатка на 20 осіб. В принципі, опалюється. 20 бандер печей тероборонівцям надали волонтери. Печі виготовлені з урахуванням побажання наших військових на передовій, каже керівник волонтерського штабу «Українська команда» Олександр Буханевич. Громадська організація розробляла ті пічки, були враховані всі побажання наших воїнів. Вона виготовлена спеціальною сталі, вона пофарбована спеціальною вогнетривкою фарбою, що збільшує довговічність. Поверхня забезпечує приготування їжі. Ємкість цієї каструлі 30 літрів. Якщо буржуйку загрузити наповну відповідними дровами, то вона десь закипає за 30 хвилин. За словами начальника служби зв'язків з громадськістю Хмельницької окремої бригади територіальної оборони Олександра Севастіанова, зараз військова частина готується до зимового періоду. Перекривається дах на приміщенні їдальні, робляться ремонти у самому приміщенні, де розміщені служби, кабінети. Зимовим одягом особовий склад у нас забезпечений практично на 100%. Маємо і пічки, буржуйки, якими забезпечені підрозділи бригади, дрова для цих пічок, буржуйок. Нам також питання вирішено, надає квартирно-експлуатаційний відділ. У польових умовах мандрування не витримує повного терміну носіння, розповідає офіцер логістики Хмельницької окремої бригади територіальної оборони Олег Литвин. Каже, допомагають волонтери. Відповідно до норм забезпечення, костюм літній польовий і штани польові видаються військовослужбовцю в два комплекти на один рік. В зв'язку з тим, що підрозділи наші виконують бойові завдання за межами бригади, норми носки не враховуються. Тому волонтерська допомога виключно направляється в першу чергу для забезпечення військовослужбовців, які безпосередньо виконують бойові завдання. За словами Олега Литвина, у приміщенні, де дислокується Хмельницька бригада тероборони, повністю відновили систему централізованого опалення. До цього приміщення 3 роки не опалювалося. Михайло Жила, Світлана Крантовська. Новини на Суспільному. Хмельницький.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.